Вітаю вас, мої дорогенькі. Так, зараз трішки. Ну що, будемо сьогодні дивитися на таку тему цікаву, яка багатьох цікавить. Чи є якісь магічні атаки, магічні намагання вас? Так, ух ти, клас. Ну, мені показують зараз двох жінок. Одразу йде попередження якесь, дуже серйозне попередження. Зараз я буду дізнаватися, чи то ви. Іде якийсь наступ. Наступ на вас. Наступ від кого? Від жінки? Ну, тут іде робота. Значна робота. А що роблять? Роблять на, знаєте, на яку сферу? На сферу стосунків з чоловіками. Якась жінка, яка боїться, в принципі, напевно, вас, яка боїться якихось наслідків, але все рівно робить. Робить, тому що вона кохає чоловіка, якогось чоловіка. Є жінка, яка проти вас повстала, я так бачу. Ти досить сильно. Досить сильно. Тебе хочуть знешкодити, начебто, твою силу. Відсікають, начебто хочуть відсікти. Так. Ну, вони такі вперті люди. Чому я кажу вони? Чому я кажу вони? Тому що якимось чином сам чоловік начебто теж є співучасником. Є жінка, яка на вас повстала. Я так бачу, що це ваша сила в чомусь такому, ви як відаюча жінка. Так, але тут взялися якісь сили, досить серйозні сили за це. Вони зараз вирішують, хто правий, хто винний. Ви уявляєте? Тобто, так, добре. Є тут небезпека якась. Тут прям комусь одразу показала. Ух ти. Щось не хочу, щоб... Вона дійсно, знаєте так, тишком-нишком це намагається зробити. Щось вам підлаштовує, але вона реально боїться вас. Реально боїться вас. Ні, ви така класна, ви жива, просто жива. Ви сама якась природа, чи сам... Тут дуже серйозна, сильна людина, за яку хочуть взятися і щось їй зробити. Ні. Ви настільки володієте, або просто ця енергетика вам як дана для чогось, для того, щоб тут такі саме... Тобто у вас якась окрема енергетика є, яка відштовхує і блокує оці напади. Особливо, коли робить і боїться. Це відчувається. Так, добре, мені цікаво, чи щось буде взагалі вам. Вона начебто і вам зробити хоче, так? І сама може отримати. Вона якось на межі стоїть, але вона ризикує цим, тому що там іде кохання або прив'язка, щось таке. Вперта, як ненормальна якась жінка. Vона щось розповіла цьому чоловікові про вас, і він як її така, ну, ментальна підтримка в цьому. Типу так. Але ви прориваєтесь, ви як бамбук. Вам все рівно, хто там на його шляху. Так, і захист, я бачу, є якийсь. Так, цікаво. Так, давайте подивимося на вас. Вам начебто море по коліна, а у вас якийсь захист навіть, Боже, у вас захист як
чоловіча якась енергетика, захист, чоловіча енергетика вашого роду, чи взагалі чоловіки, якісь чоловіки вас захищають. Це можуть бути люди, яких ти не бачиш в живих, тобто це енергетика така може сильно йти. За тебе стоять, за тебе зараз там домовляються. Це суд, так, про який нам казали раніше, на якому зараз вирішується, і за тебе тут багато що виставлено плюсів. Ви. Так. Угу. Ага, ангел. Дивіться, зараз. Вам дають, начебто у вас зараз скажу. Дивіться, що я бачу тут. Ви реально, я зараз бачу, ваша душа, вона стоїть перед тими, хто вирішує взагалі право на продовження, там, наприклад, якоїсь діяльності вашої. Вирішують, хто правий, хто винний. Я так бачу, що за вас реально стоять душі, які... І енергія, дуже сильна енергія, яка доводить, що ви праві. Що ви праві. Тут є якісь такі нюанси, що стверджують чомусь проти вас. Проти вас. Тому є якийсь такий момент огризання, начебто. Але прорив іде. Як це в фізичному світі відчувається? Завжди ставлять перед якимось виборами тебе. Але я бачу, що все рівно ти, ну, як світла, як ангел, якому дають завжди шанс. Але вони залишаються слідкувати за тобою. Залишаються слідкувати за тобою там, ну, зверху, так, як ти розумієш. Так. Та дама, яка тобі робить. Ух ти, ой, тут суд іде, одразу показують. Так, і що? Вона намагається уникнути цього суду. Дуже багато доводів якихось доводить. Ну, але ж дивіться, це не на фізичному плані, це якось так на рівні душ. Ви це можете у вісні там бачити або відчувати якось, і вона також само. Але саме я про цю ситуацію, так, про суд. Але не відчувається на фізичному рівні, як точно там якісь картинки, розумієте? Ні. Там душа хоче щось довести, що вона права. Але я бачу, що тут по сімці це реальний обман. Є доводи з її боку, що там сім'я, про сім'ю вона щось каже. А ви знали про сім'ю? Давайте так, за ту людину, яка світла, якщо вона світла, ми зараз будемо і говорити. Щоб почули вищі сили. Ви робили роботу свою. А вам кажуть, ти робила якусь роботу. Але ризик якийсь іде. Ага. Ти просила за своє щастя. Ти чогось, напевно, не знала. Я бачу суд, реально бачу прямо суд. Іде.
Чим це закінчиться, мені цікаво. Давайте для вас, чим закінчиться цей суд. Угу. Ой, вам дають помічників. Тут помічників дають, які такі напади можуть вислідковувати, так, і брати якось на себе. А помічники тут намальовані, як ти бачиш, звірі, вовки. Завдяки цим помічникам ти зможеш брати слід. Так, ти в силі залишаєшся, вона. Тим паче тут у нас така ж сама і пентаклева королева іде, як і цей лицар. Тобі дають змогу іти своїм шляхом все-таки, дають іще силу. Тобто ти тут крута. Так. А вона? Що з нею після суду? Вона буде обмежена в чомусь і, по-перше, може залишитися сама. Тобто, або чоловік піде, може бути таке, або навіть якщо ні, то там, як вона, як самітня. Диявол? Ух ти, йо-моє. Так, дівчатка, там за неї береться чомусь диявол. А чому так? Ну, це вже вирішують і трійка мечів. Так, вона начебто залишається сама. Вона буде бачити навіть, якщо тут навіть, якщо вона не зупиниться і буде продовжувати там чіплятися тому що там може бути чіпляння. Так, вона може піти на таке, що на межі вже буде. Реально якось так з психікою може бути щось не так у людини, і вона може не зупинитися на досягненому, так, або на тому, що її попереджають, і піти, щось зовсім чорне робити. Тут кладовище є і так далі. Вона намагається теж через помічників, але вони вже теж якісь такі трішки пом'яті. Ці помічники, я про фамільярів. Далі, якщо вона не зупиняється, тут береться за неї, ну, тобто не помічає попереджень якихось, тут береться сам 15-й, натякає на те, що вона може просто очами бачити і чути вухами те, що твориться. Це мені вже дуже схоже щось на, знаєте, як в фільмі «Гіркий місяць», це якщо українською, коли зраду, так, людині доводилося просто бачити очима. Ось, нікуди не могла дітися. Зараз тобі натякають, хто був внизу, стане вверху, хто був вверху, впаде. Через якусь, напевно, гординю. Ти знаєш цю жінку? Це тобі говорять. Чи ти знаєш цю жінку? Ні, ну ти начебто її не помічала, коли тобі було добре, ти не знала, напевно, про неї. Вона тихенько висіла тоді, коли тобі було класно, добре, там, хоча було трішки ілюзорно, я так бачу, але вона тихенько висіла і вичікувала щось. Чекала свого часу, зіркового, коли вона вийде. Хто вона така? Ти її знаєш взагалі? Хто вона така? Давайте, щоб ти хоча б здогадалася, хто вона така, якщо ти ще не знаєш. Хто вона така? Ну, це якась ситуація пов'язана з королем. Хто вона така? Король іде. Король, який, дивись, тут по шістці міг якось вкладатися в стосунки, можливо, навіть не в її бік вкладав гроші, а в твій, в той час, коли вона висіла і вичікувала. Так, важко. Добре. Я хочу подивитися поради зараз
для тебе. Поки зараз оце, я так розумію, суд іде, або вже щось там закінчується. Будемо думати так, що тобі радять зараз? Що тобі радять зараз? Вищі сили саме. Так, бути в своїй силі. Імператриця йде, ти імператриця, ти сильна. Знай, що ти права. Тобто, коли ти знаєш, що ти права, коли ти в силі своїй, а не ну як, метушіння таке, або я погана, або хороша. Знай, що ти в своїй силі завжди маєш більше енергії для того, щоб навіть просто сказати, що я можу. Тут іде розкриття якихось ще магічних твоїх здібностей, або просто здібностей, не буду як казати, для тих, хто не розуміє цю тему, навіть не хоче туди лізти. Чому я буду сипати так, ці перлинки, якщо не хочуть чути. Так, тобі порада. Знай, будь в своїй силі, май енергію матері землі. Ага. Тут тобі попередження, коли ти спиш, можуть приходити. Тому що ти начебто сила твоя спить. Ну, дивись. Тут треба щось, напевно, робити для того, щоб цю силу втримувати. І знову йде пентакліва твоя енергетика. Зараз вона показана як чомусь пентаклова. Це все-таки приземлення якесь. Тут заземлення повинно якесь бути. І тут пентаклі. Так, дивись, я тобі можу підказати, а ти знай, як зроби, як можеш. Можливо, там в процесі медитації. Тобто заземлення, ну, як коли лягаєш спати. Угу. Дивись, тому що коли ти лягаєш спати, без заземлення душа, вона, звичайно, ну так, це все образно, щоб ти розуміла, не малювала картинки такі, але просто, щоб розуміла, без заземлення важкувато втримати цю силу буде. Тобто, щоб не, коли поманили, так, ти не повіялася за вітром, так, треба прив'язатись. Господи, тільки не прив'язуйся до ліжка, якщо ти не розумієш, дорогенька. Хоча я знаю, що дівчата в мене тут сильні сидять, і вони розуміють енергетично, що тут за інформація. В тебе величезна сила. Величезна. Хто мене чує, це велика сила. Але тебе хтось вночі намагається налякати. Намагається налякати. Ну, давай я подивлюся, що ж робити, коли це таке іде. Так, тут про те, що чим більше ти будеш набирати цю свою силу, яка в тебе сила? Я не знаю, можливо, це реально якась магічна сила, можливо, якийсь талант, дар. Це завжди дає силу жінці, тому що тут взагалі у нас вийшла імператриця на те, що ти будь права, будь в своїй силі, тобі одразу сказали. Супер. Дуже сильні жінки зараз тут мене дивляться, для яких цей розклад дуже сильно імпонує, так, до серця підійшов. Є дуже нахабних таких особистостей, які все рівно будуть лізти. Тобто не ця, так інша, завжди якісь кулуарні бесіди ведуть. Ти трісне. А чому? Тому що тут жінка, яка просто своєю такою природньою силою, вона просто впливає на чоловічий мозок якось навіть, там, на чоловічу суть, тим, що вона просто за собою може. Подивилася, відвернулася, за нею вже там ідуть чоловіки. Можливо, ти цього не відчуваєш, але це саме через те, що отаке відбувається, так? Не віриш в свою силу. Так, збилося відео трішечки. Я зупинилася на тому, що
Саме коли ти в своїй силі, ти маєш силу і над, таку магічну силу над чоловіками. Це, звичайно, не виносять ті, яким це не подобається. Це жінки, звичайно, якісь. Не всі, але якісь. І тоді, коли ти маєш цю силу пентаклевої королеви, тобто заземленням є, ти маєш міцний ґрунт під ногами, так, і міцно тримаєшся, начебто коріннями проростаєш. Ну, дивіться, дівчата, для тих, хто все-таки зрозумів, про що тут, так, я скажу. Ти реально, в цій силі непорушна. Тобто тут до тебе не доторкнешся таким злим, нехорошим. І як це зробити? Медитація є класна, просто уявляти, що корінням ти проростаєш аж в центр землі. Цю медитацію не я придумала, звичайно, ця медитація є, і одна людина мені показала такий фокус, реально працює. Та я багато раз чула в медитаціях, пропонують саме такий метод. Коріннями проростаєш такими міцними коріннями прямо до самого центру землі. І все. Заземлення, як в пральній машинці. Повинно бути заземлення, щоб ця енергія нікуди не втікала. Так, добре. Ось така ситуація. Дякую, дорогенькі дівчата. Тут саме, напевно, для жіночої нашої компанії інформація була. Хоча, якщо ти чоловік і вмієш це все перекрутити, ти просто маг реальний. Реальний. Дякую вам за це. Дякую, мої дорогенькі, за цю взагалі картинку, яку я побачила. Дякую за цю енергетику, яку ти посилаєш сюди. Дякую за лайки, коментарі, за фінансову підтримку моєї роботи. Просто безмежно дякую тим людям. Тому що я розумію, що реально ця робота потрібна. Нехай вам дійсно Всесвіт дасть подарунками набагато більше, ніж ти вкладаєш. Так і буде. Дякую. Переходь на інші мої канали, в описі до цього відео є всі посилання, чекаю тебе там. Дуже багато підказок буде і ще помножене на 3 або 4 навіть. До побачення.